У Харківській області оголосили примусову та обов'язкову евакуацію з низки населених пунктів на Куп'янському напрямку, повідомили в ОВА. І батьки з дітьми мають виїхати з 18 населених пунктів Великобурлуцької та Вільхуватської територіальних громад. Ну і також ухвалили рішення про проведення обов'язкової евакуації жителів 57 населених пунктів. Що це може значити? Це є загроза прориву на Куп'янськ? Ну і загалом, пане Петре, яка нині ситуація на тому напрямку? Куп'янськ – дуже важливий залізничний вузол. Маю нагадати всім нашим глядачам, що на 90% все, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. Приведу такий конкретний, зрозумілий приклад. Є в них вантажівка КАМАЗ-4310 і УРАЛ-4320. Може брати на борт у межах до 50 снарядів 152 мм або у межах до 30 снарядів до реактивної системи залпового вогню БМ-21. 50-тонний вагон відповідно може взяти до 500 снарядів і до 300 снарядів до реактивної згаданої системи. Ми ж розуміємо, що електротяг, котрий рухається в зону окупації, він не тягне за собою один вагон, це 30, 40, 50. І це дуже велетенські об'єми. І оцей Куп'янськ, це, направду, така, якщо на карту уважно подивитися, така розгалужуюча точка, котра потім рухається у бік Донеччини і Луганщини. Він для них стратегічний. Чи зуміють, не візьмуся прогнозувати, чи є розвід ознакою того, що противник там накопичує сили і засоби виселення примусове наших мешканців? Однозначно так. Але, зрештою, розуміємо, що війна на дворі і по-іншому бути не може. Росія накопичує в тилу найбільші резерви, щоб провести наступ і розгромити Збройні сили України за рік-півтора. Про це із посиланням на свої джерела заявив військовий експерт російського видання «Нова газета» Валерій Ширяєв. І от він говорить, що таку інформацію отримав від двох чинних російських воєначальників, які відповідають за ділянки фронту. І один з них сказав, процитую, що повний розгром ЗСУ, якщо все піде так, як зараз йде, можливий протягом року, а другий сказав протягом року-півтора, але всі вони зробили обмовку, якщо не втрутяться якісь політичні процеси. Ну і він сказав, що російські окупанти розраховують у ці терміни вийти на лівий берег Дніпра, ну і розгромити угруповання Збройних сил України на лівому березі. От як ви гадаєте, наскільки взагалі це реалістично, що в Кремля є такі плани, і чи помічаєте ви, що чим довше триває війна, тим більше у Росії стає тих, хто підтримує цю війну? Так, цю війну підтримують абсолютно всі. Там немає таких, що її не підтримують. Вони всі інфіковані величием. І Путін, коли давав своє останнє інтерв'ю тому чоловікові із моторчиком, Карсон, здається, його прізвище, то він чітко сказав, що Київ – це наша душа, ця війна насправді екзистенційна. Вони прекрасно усвідомлюють, що без України вони втрачають свою ідентичність. Бо як пояснювати своєму наступному поколінню імперців, чому Київ, мать городов, русський, знаходиться у ворожій чужій державі? Допоки це утворення існує, підкреслюю, допоки в тому вигляді, як воно є, допоки воно не завалиться, а валити його має у першу чергу цивілізаційний світ. Та й ми, зрештою, до речі, у нас є прекрасний, хороший інструмент, який називається антибільшовицький блок народів, ще по Другій світовій війні він був утворений, і зараз дуже активно люди працюють на те населення, котре є в етнічності не русскими. Я думаю, що рано чи пізно буде коефіцієнт корисності від роботи цієї організації. А в частині ресурсів, то це ще вони зараз проговорюють, ніщо інше, як пропаганда на внутрішнього споживача. Єдина об'єктивна для нас справжня загроза, це після того, як Путін саме перепризначиться на посту президента, це філософія «Вставай, страна огромна». Мають від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей, котрі можуть стати під штик. Але, знову ж таки, будемо видихати і понижувати планку страху. Та ми вже по великому рахунку їх знищили у межах 1,5 мільйона. Якщо сюди врахувати не тільки убитих поза 420 тисяч, а сміливо цю цифру помножити на 3 і будемо мати поранених. Йдемо від протилежного. Якщо ми умовно половину вже їх перемололи, це при тому, що ми зараз винищили найкращу їхню техніку, котра в них існує у природі, то при наявності достатньої кількості зброї, а сподіваємося, що ці рефлексії Макрона опредметяться у серйознішу зброю, ніж ми маємо зараз, то упораємося із наступними 1,5 мільйона. Два серйозні моменти. Ціна наша також буде зростати, від цього ми нікуди не дінемося. І це час. Я не вірю у те, що війна переламається за одну годину, завтра чи післязавтра. На мій погляд, ми зайшли
цей рік точно в окопний режим. Чи ми з нього вийдемо? 100%. Питання лише коли і за яких обставин. Пане Петре, але ж у Генштабі говорять, що ось ці 420 тисяч – це і поранені, і вбиті окупанти. Ні, ну якщо ми правильно читаємо зведення, це вбиті. 420 тисяч – це убитих, знищених. І котрі підтвердили. А президент на своїй прес-конференції говорив про 180 вбитих окупантів. 180 тисяч. Добре, підемо від такої точки зору. Ну, хай навіть так. Це все рівно фантастична, колосальна, велика цифра. Упоралися з цією цифрою, упораємося із наступною. Але якщо все-таки дивитися на все це з холодною головою, як ми і маємо, ми ж розуміємо, що у окупантів величезний людський резерв, і якби ми не посилювали мобілізацію, у них завжди буде перевага в частині людей. То як українцям боротися із цією кількісною перевагою росіян? А як ми боремося дотепер? Якістю зброї і тактичною майстерністю. Ну, ми в цій війні запропонували такі тактичні рішення, які до нас ніхто не пропонував, розташувати на плаваючій морській баржі установку «Цезар» і завдати з неї удари по острову Зміїни. Ну, це направду щось новітнє у застосуванні артилерії у такий спосіб. Не кажучи про маріупольський десант. Ми все ж таки вже маємо підтверджений варіант, що коли там були наші азовці, то до них гелікоптерами доправили зброю і медикаменти, а назад зуміли вивезти поранених. І таких прикладів можна привести неймовірно багато. У філософському сенсі це війна Давида і Голіафа. Де Голіаф, звичайно, росіяни, а Давид, ми пам'ятаємо, як майстерно за біблійною легендою Давид подолав Голіафа. А якщо відходити від філософії, то зброї і ще раз зброї. Є у наших союзників та зброя, котра може по-справжньому переламати хід цієї війни. Видання «Більд» пише про те, що росіяни почали масове виробництво великої плануючої бомби. Це ФАБ-1500, вона завдає величезної сили удару і взагалі багато руйнувань на наших територіях. От як ви гадаєте, чи у них є можливості виготовляти ці бомби? Бо спочатку ж начебто говорили, що вони в них на складах у величезних кількостях. У величезних кількостях на складах, просто гігантських. Це тисячі, підкреслюю, тисячі таких бомб. Йдеться про вдосконалення цієї бомби універсальним плануючим модулем коректування у МПК, отак воно правильно називається, щоб скидати цю бомбу з відстані від 40 до 70 кілометрів. Хоча, думаю, саме під цю вагу 70 кілометрів вони не подолають, а то в межах до 40 точно буде дійсно дуже серйозна зброя. З нею самою, коли вона вже виходить з пілона і рухається, бо з великих висот їх скидає десь у межах до 10 кілометрів, і по діагоналі вона рухається на величезній швидкості безпосередньо до зони ураження. Самою бомбою боротися нереально, а от збивати носії нема жодних проблем. Минулий місяць літак опад по частині Су-34, і направду з цим завданням просто блискуче би впоралися F-16. В F-16 йде у комплектації ракета AIM-120 Амрам, котра може завдавати ударів до 180 кілометрів. Отже, їхній літак на 40 кілометрів до боєзіткнення. Отже, нашому треба до лінії боєзіткнення підлетіти на 120, не ближче. Розуміючи, що швидкості винищувача дуже великі. Максимальний F-16 – це 2500 кілометрів, а ціле обчислення, от ми говорили це на початку, чим би ще могли наші союзники допомогти, в рази перевищує ціле обчислення з боку росіян. І тут ми би війну у небі точно виграли. Але треба нарешті, щоб ці F-16 з'явилися.